Сьогодні Верховна Рада проголосувала в другому читанні за законопроєкт про застосування англійської мови. Документ закріплює статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також він визначає критерії для посад, які, власне, мають займати ті чи інші кандидати, володіючи цією мовою, ну і так далі. Розуміємо, що це не є погано, так? Що ми будемо вивчати англійську, що наші люди будуть більш освічені, будуть мати можливість дізнаватися більше інформації, тому що знання іноземної мови, англійської, воно відкриває багато можливостей. З іншого боку, у нас, на жаль, в країні ще недостатньо утвердилася державна українська мова. Чи не передчасними є такі кроки народних депутатів щодо підтримки англійської мови в нашій державі, на вашу думку? Ну, дивіться, коли було перше читання, і ми голосували перше читання, я з трибуни парламенту виступала і говорила про те, що ми зараз не можемо законодавчо закріплювати статус англійської мови, тому що ми тільки нещодавно почали сприяти тому, щоб якось закон про українську мову виконувався, і почали вимагати від всіх чиновників вивчати українську мову, розмовляти нею і мислити нею. Тому однозначно я не підтримувала даний законопроект і в другому читанні, тому що він послаблює нас як країну в тому сенсі, що ми знову ж таки шукаємо собі чогось нового. Колись, ви пам'ятаєте, розказували про те, що російська мова є мовою такою перспективною, а українська – це мова якихось сілюків. Тепер нам розказують про те, що англійська мова – це, власне, ну, велика перспектива в контексті майбутнього, і треба її всім швиденько вчити. А якщо ви не знаєте, то, будь ласка, перездавайте, займайте свою голову тим, що маєте це зробити. Але натомість ми забуваємо про те, що паралельно з цим ми розказуємо, що в нас велика проблема кадрового потенціалу і ресурсу людей, які готові працювати на різного роду посадах, які є фахівцями і які є спеціалістами. Тобто фактично зараз, якщо ти володієш англійською мовою і ти не фахівець, то тобі більше відкриється воріт, ніж тому, хто, можливо, має великий життєвий досвід, але це людина там за 50 років, наприклад, і він не знає англійської мови. Тому я переконана в тому, що не на часі взагалі було зараз приймати цей законопроект, і не вірю в те, що він допоможе всім українцям примусово вивчати англійську мову. І взагалі Україні потрібно на законодавчому рівні це закріплювати. Пані Оксано, дивіться, просто до документу включили поправку про відшкодування кінотеатрам сеансів англійською мовою. Це не безкоштовна акція, скажімо так. Це йдеться про те, що ми ще й будемо зараз виділяти з державного бюджету гроші для компенсації кінотеатрам сеансів англійською мовою. Ну, це дивно виглядає, коли в країні війна, коли нам не вистачає всього, що стосується війни, а зараз витрачати кошти на це, ну, звучить не надто розумно. Ну, це чергова, розумієте, історія про те, як слуги народу захоплюються своїми ініціативами, живучи в якомусь паралельному вимірі. Коли ми казали всі, що нам потрібно гроші виділяти на вивчення української мови, то багато курсів відбувається сьогодні, власне, по вивченню української мови. Вони відбуваються зачасту за кошти спонсорів, за волонтерські речі, що люди збирають, шукають. І тут ніхто не на законодавчому рівні ніколи не цікавився, як ми насправді популяризуємо і вивчаємо українську мову, як ми допомагаємо кінотеатрам грошима, щоб вони, власне, продовжували знімати українське кіно і показувати його. І тому однозначно ця правка, яку ми не підтримували, вона суперечлива, і в той же час, коли в нас немає коштів на оборону, і всі кричать, що треба там піднімати податки, натомість другою рукою ми просто так спокійно беремо гроші, швидше за все кредитні, і фінансуємо англійську мову. Ну, я ще раз повторюся, я переконана, що цей законопроект не, власне, він не буде правильно використований. Навіть якщо, знаєте, наступає, коли наступає кадровий голод, і треба людині прийти на посаду, і це фахівець, тоді починаються різні маніпуляції з цими сертифікатами, буцімто він знає іноземну мову. Бо не всім службовцям, комусь дійсно потрібно, хто відповідає за міжнародні відносини і є там, наприклад, топовим чиновником, але не всім цього є потрібно. І в Польщі, в інших країнах не всі чиновники
розмовляють англійською, є ті, що розмовляють, а ті, є ті, хто не розмовляє. І там це вважається абсолютно нормально, і вони в Європейському Союзі, і в принципі себе досить професійно почувають. Угу. Так, погоджуємося з вами. Ну і з другого боку, в нас ще є інші мови наших друзів, партнерів і союзників. В нас є французька мова, в нас є німецька мова, в нас є польська мова. Так, польську мову чомусь в нас не виводять на належний рівень. Зокрема, це стосується і університетських програм. Хоча це дивно, тому що Польща наш найпотужніший сусід і відданий нам союзник. Так, ну і відповідно варто було би впроваджувати ті чи інші додаткові програми стосовно вивчення польської мови. Але крім закордонних мов, є ще мова українська. Так, і ми розуміємо, що дуже багато, так би мовити, чиновників, вони якось намагаються собі давати ради, але то не є, так би мовити, нормально. Українська мова – це дуже часто якісь, не знаю, мовні покручі, якісь російські лексеми переляпані. Ну, часом я читаю оті от всі публічні, так би мовити, прес-релізи, ну, на голову не налазить, ну, вже Богу дякувати не перекладається за допомогою якогось там Google Translate, але все одно, на українську мову це не подібне. Ну і от, важливий сигнал з боку Уповноваженого захисту державної мови Тараса Кременя. Він наголосив, що працівники територіальних центрів комплектування та соцпідтримки зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків. Але це стосується не лише працівників ТЦК та СП. Загалом це стосується нашого українського чиновництва, зокрема тих людей, які надають певні державні послуги. Тобто це і МВС, і ДСНС, і так далі, і так далі. Пам'ятаємо, ну були доволі неприємні часом відео, з яких ми дізнавалися, що представники тих чи інших державних органів влади, вони не запарюються, спілкуються російською мовою, так? В тому, що називається неформальним спілкуванням. На жаль, дивіться, ці факти присутні, і у неформальному спілкуванні вони присутні навіть і в парламенті досі. Дуже прикро, але є народні депутати, які розмовляють там між собою російською, що дуже сумно. Є дуже багато військовослужбовців, які навіть коли розмовляють, ми розуміємо, що вони довший час говорили російською, але зараз вони пробують розмовляти українською. Сподіваємося, що вони це роблять не тільки публічно, але і в побуті. Також є ще дуже багато українських родин, які так і не зрозуміли, що мова майбутнього своєї дитини – це українська, і продовжують спілкуватися російською всередині вдома, чим позбавляють своїх дітей якісного освітнього майбутнього, тому що в Україні воно тільки з української державної мови. І коли ми маємо, власне, про це говорити, ми би могли заслухати стан розвитку української мови, як її підтримати. Ви знаєте, нещодавно була з робочою поїздкою по питаннях ВПО в Закарпатті. Там стоїть теж питання російської мови, яку треба піднімати і вивчати більше українську. Ми приймаємо ще один закон для того, щоб українську знову ж таки понизити і не розвивати. Я це так сприймаю.